Пізнім вечором 18 липня рашисти із повітряного простору над Чорним морем випустили по Одещині 7 ракет типу «Калібр». Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», одну ракету вдалося збити силами ППО. Інші завдали удару по мирному населенню. Постраждали 6 людей, серед них – дитина. Христина – одна з тих, кого безпосередньо торкнувся нічний обстріл. Її дім зруйновано, а діти травмовані. Однак, каже, головне, що живі. Страшно, я пішла закривати вікно, і я з цим вікном бачу, що ракета летить, і я отак, як держала, я улетіла. Вікно закривати, я бачу, прям летить в нас, і далі я далі не пам'ятаю. В домі крові много, все потолки, все накрило, все. І діток, дитина маленька, нічого не чує, бабушка постраждала. Кума моя постраждала з дитиною. 4 місяці дитині. Це добре, що ми вижили. Ну, а що далі? Ну, як далі жити? Як мені прийти додому і лягти спати, якщо нема вже де спати? Діти травмовані, і що далі, я не знаю. Від обстрілу значних руйнувань зазнали також об'єкти інфраструктури села Дачне. Так, від вибухів постраждали житлові будинки, будинок культури, а також майже повністю зруйнували місцеву школу. В будинку вибито все скло, жоден кабінет не вцілів. Прибувши на місце, було встановлено, що деякі будівлі, школа, будинок культури зазнали руйнувань без послідуючого горіння. Неподалік палали 3 житлові будинки та поруч розташовані господарчі споруди. В гасінні прийняло участь 95 рятувальників, було задіяно 16 одиниць техніки. Також на місці працювали психологи ДСНС для надання допомоги населенню. Зазначив, що це перший обстріл села після початку активної фази війни. Навесні там пошкодили газовий трубопровід, загорілися 9 будинків та гараж. Під час пожежі загинула людина, ще 2 отримали поранення.